У міському центрі зайнятості робота кипить. Туди кондитери, візажисти, військові та багато інших представників різних професій. Так стартував традиційний 29-й ярмарок кар'єри. Щороку ми 2-3 подібні заходи проводимо. Основна мета – дати можливість роботодавцям і шукачам роботи знайти один одного. Сьогодні представлено біля 20 підприємств міста і області. Це є найбільш такі динамічні підприємства. В основному це в галузі торгівлі, обслуговування, туризму. Цьогоріч ярмарок відбувається у межах соціального проекту «Живи та працюй в Україні». Начальник відділу обласного центру зайнятості Руслан Апалій каже, за останній рік багато українців виїхали за кордон, а вакансії від роботодавців збільшилося майже на 25%. Такі акції будуть проводитися не один раз, і ми хочемо все ж таки, щоб наші працівники були забезпечені роботою, працювали в легально і були забезпечені гідною заробітною платою, а також мали відповідні соціальні пакети. Усі роботодавці тут гарантують офіційне працевлаштування. Заступник начальника головного управління Держпраці у Львівській області Андрій Материцький запевняє, це надзвичайно важливо. Основні переваги легального працевлаштування – це, по-перше, офіційна заробітна плата, яка відображається на бухгалтерському обліку, яку працівник при любих умовах отримає. Друге – це трудовий стаж, який необхідний для отримання в подальшому пенсії. Далі – це соціальні гарантії, це допомога по тимчасовій втраті працездатності. Традиційно ярмарок кар'єри обласний центр зайнятості проводить спільно з Національним університетом «Львівська політехніка». Основна роль – це, безумовно, що зблизити наших студентів, наші кафедри з роботодавцями, допомогти, наприклад, укласти якусь угоду про співпрацю, в яких налагоджена буде робота наукова, робота навчальна, ну і, безумовно, що практична підготовка фахівців і їх подальше працевлаштування. Наталія Янів представляє мережу торговельних супермаркетів. Участь у подібних заходах її компанія бере вже третій рік поспіль. Жінка переконує, такі зустрічі роботодавців із тими, хто шукає роботу, мають хороший результат. Ми вже не перший рік співпрацюємо з біржею праці. Дуже задоволені, оскільки зараз надзвичайно великий дефіцит в кадрах. Власне, ці ярмарки вакансій нам дають можливість поспілкуватися з людьми, побачити їхню потребу. Близько 20% людей після ярмарки вакансій приходять до нас на повторну співбесіду із подальшим працевлаштуванням. Майже 400 вакансій від 22 підприємств легкої промисловості, сфери обслуговування, готельно-ресторанного бізнесу та торгівлі. Це лише у перший день ярмарку. Завтра, 14 грудня, працевлаштування пропонуватимуть 25 фірм з IT-сфери, технологічного та технічного напрямків, ремонту, будівництва і інші.